Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ми продовжуємо серію спецвипусків, які стосуються закарпатського краєвого спорту. І сьогодні ми спілкуємося про один із найуспішніших видів – закарпатське фехтування. Тож, як вони тренуються в умовах війни? До чого готуються та із якими викликами зустрілися? У студії спілкуємося із нашим гостем, тренером Закарпатської федерації фехтування, суддею міжнародної категорії Гейзою Оремушем. Гейзо Гейзович, вітаємо в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення. Спасибі, що погодилися прийти, поспілкуватися, тому що, направду, закарпатське фехтування – це гордість обласного спорту. І, як і всі, ми не були готові до тих викликів, які поставила перед нами війна, але все ж таки, знаю, що наша федерація добре прийняла цей удар, тож, першочергово, з яким викликом зустрілися от тоді, ще на початку воєнних дій? Ну, як для всіх, це для нас перший такий досвід, війна у нас вперше, як і всієї країни. Тобто ми 24-го ранку проснулися, як вся країна в шоці. І на той день у нас був запланований чемпіонат області. І ми проснулися, і включили телевізор, новини, шок, війна почалась. І я пам'ятаю цей момент, набираю Сергія Сергійовича, кажу, війна, так що ми робимо, який у нас план? А Сергій Сергійович у нас вже був в дорозі на Київ автобусом, тобто поїхав за нашими спортсменами, які в той час були на зборах, які навчалися, тобто зреагував швидко. І ми теж на перші дні якби були такі розгублені, не знали, що робити. Про тренування мови і не йшло ніяких, тому що важко було думати про щось, і голова була зайнята іншим. І через пару днів ми якось зібралися з нашим директором, всі тренери, і вирішили, що взяти наш зал і переобладнати його для потреб наших фехтувальників, які з тих регіонів, які найбільше постраждали. І перші місяці у нас було направлені на те, щоб забезпечити їм якісь там умови проживання у нас в залі. І майже півроку люди жили в нас, спортсмени, їх близькі сім'ї. Тобто, Закарпаття стало таким модне слово сьогодні хабом, тобто центром, перевалочним пунктом для людей з тих регіонів. Чи можемо ми сказати, які це були регіони? Тому що я знаю, що, наприклад, Харків, там один із найкращих залів України, він знищений, це Миколаїв. Чи є така градація по областям? Так, так, так. Це в першу чергу були ті регіони, які найбільше постраждали. Це Харків, Київ, Миколаїв. Тобто ми цих людей приймаємо, і на даний час в нас багато діток, насамперед переселенців, займаються з того ж самого Запоріжжя, Харкова. Також на даний час збірна області, Миколаївської області по шаблі, в нас тренується і готується до міжнародних змагань. Тому що, самі розумієте, у них там можливості і нема де тренуватися. Також цей зал в Харкові – це дуже велика втрата для всього українського спорту, тому що це був один із найкращих в Україні, тобто залів і традиції там фехтування дуже були і є сильними. Тобто цей регіон все давав нам збірників, чемпіонів, призерів. Що говорять люди, чи можна уніфехт якось відновити, чи це піде дуже багато часу на це? На даний момент у них задача зберегти те, що залишилося, а вже, я думаю, про відновлення буде йти мова чуть пізніше. Є там якісь певні слухи, що наша федерація зможе там допомогти іменно Харківській області, надавши там 5 комплектів фехтувальних доріжок, апаратури. Це щорічна допомога від міжнародної федерації, тобто якось підтримати їх таким чином.
Багато федерацій говорять, що через війну ми не можемо поставити спорт на паузу, тому що ми переможемо, однозначно, знову потрібно буде активно входити у цей процес тренувальний, змагальний. От я знаю, що з дотриманням усіх вимог в умовах воєнного стану ви продовжили тренування. Тож, коли вони були відновлені для діток, я знаю, що це були всі вікові категорії, аж до юніорів і кадетів. Як оцей виклик подолали? Ну, от я ж повторюсь, перший місяць у нас був перші два, напевно. Навіть не про тренування, це більше було про волонтерство. Як ми допомагали і нашим спортсменам, тобто давали прихисток, комусь потрібно було деякий час перебути, щоб рухатися далі, мати якісь можливості тренуватися. Також і тим спортсменам, які не бажали покидати країну, не могли, вони проживали в нас в залі. І розпорядок дня в нас виглядав так, що якби зранку майже до обіду ми займалися волонтерством, там допомагали якимось гуманітарні вантажі розгружати, погружати. І після того ми йшли в зал і тренувалися. І це важливо було для того, що спорт така штука, що якби дуже великі паузи не терпить. Тобто, якщо зупинитися, це потім важко дуже знову запустити це діло. І якщо б ми це не змогли отут тренуватися, зупинитись, то би було дуже важко далі відновити це і на належному рівні представляти на міжнародній арені нашу країну, як то кажуть. Не тільки наш фронт, а спортивний фронт втримав. І от під час оцих перших місяців у нас тренувалися і збірники, і призер Олімпійських ігор Ігор Рейзлів. Тобто він зміг, були умови де тренуватися, і результатом вони показали. І Ігор Восебистіх був призером етапу Кубку світу, і вони в команді змогли чоловіча шпага здобути не одну, а там дві медалі. Тобто це дуже, дуже важливо не зупинятися. Бо моя думка така, якщо зупинитися, не тренуватися і не продовжувати життя, у нас тільки два вибори. Якщо ти не готовий, то цим займатися, то потрібно йти брати зброю до рук і займатися тими питаннями, які потрібно вирішувати там. Я навіть знаю, що чимало фехтувальників взяли все ж таки зброю до рук, і теж окрема допомога була їм. Я знаю, що збирали їм кошти. І тобто от фехтувальники своїх не кинули і не кидають. Так, от чим ми відрізняємося від російського агресора, ми своїх не кидаємо, а на ділі у них навпаки. А ми насправді не кидаємо, всякі чіски їм допомагаємо. Ми зізвонюємося, і якщо людям щось потрібно, ми збираємося якісь там кошти. Був проведений в нас турнір на підтримку ЗСУ, і на ці кошти ми зараз якраз в процесі займаємося закупкою генератора для Самойлова Сергія, який є тренер з фехтування з Харкова, і він на даний час воює. Не тільки він у нас, там Єпіфан Цевропірець Миколаєв, ще минулий рік я з ним в складі збірної, ми їздили на чемпіонат світу до Каїру. Тобто молодий хлопець, 18 років, зараз лікується в госпіталі, отримав кульове поранення, але, слава Богу, таке важке. Відновлюється. Також Олександр Шапоров, тренер з фехтування з Хмельницького, Ігор Давідян. Також не можу відмітити нашого директора, який також Щербу Миколу, який був в складі територіальної оборони, воював, отримував теж поранення і демобілізований зараз. Я ще знаю, що особливість того турніру, що він був дитячий, ініціатива йшла саме від дітей, від тренерів, від вас. Тобто це не було так, що хтось вам сказав, що треба. Що це була саме ініціатива дітей, і це напевно дуже важливо, тому що вони розуміють. Важливо, і якось це нас окрило, як воодушевило нас, і ми реально
думаємо, що це давайте зробимо, тому що дітки просять. І дітки не сиділи наші на безділі. Я знаю, що деякі з них робили різні браслети, там, продавали їх і відправляли кошти на ССУ. Там хтось якісь там сувенірні маєчки своїми руками розмальовував. Тобто кожен від малого до великого допомагає і як може. І ще важливо, знаю, що ви не тільки зал привели, так уже потім у порядок, але щоб повноцінні тренування були, зробили і бомбосховище також своїми силами. Так. От як ви дієте під час, ну ми розуміємо, повітряних тривог, як це відбувається все у вас? Бомбосховище наше було в закинутому стані, як і більшість бомбосховищ по всій країні, тому що ну, вони були не потрібно, ніхто не був готовий до війни. І ми своїми силами, тренерським складом взяли, привели його до ладу, провели вентиляцію туди. І під час тривог, тобто по всім правилам, ми зупиняємо тренування, діток спускаємо, і на час повітряної тривоги вони всі знаходяться там. Ви вже також згадали, що тут було чимало фехтувальників з різних регіонів України, але також із вимогами технік безпеки, в умовах воєнного стану провели чимало змагань тут, на базі нашій, у спорткомплексі «Динамо». А що це були за змагання? Тому що знаю, що це були і всеукраїнські, і навіть рейтингові змагання. Так, да. Це були два рейтингових змагання. Одне серед кадетів – це турнір заслуженого тренера пам'яті Грея Василя Васильовича. Провели і другий турнір був, це чемпіонат України серед Ю-23 і дорослих, репіра жінки. Тобто ми звикли, як раніше, в нормальний час, не до таких маленьких залів, але нам гріх жалуватись. Дякую за ту можливість, що є, ми змогли провести. Спорт живе, ми тренуємося, беремо участь в змаганнях, хоч і під ГУСРЕ. От недавно повернулися з чемпіонату України з міста Хмельницького, де змагання декілька разів у нас перервалися із-за тих сирен. І навіть були вимкнення світла, але організатори підготувались, були генератори, тобто не зупинялися. І досить успішний був чемпіонат для нас. Привезли, якщо добре пам'ятаю, 5 медалей, та хлопці, дівчата, і особистих, і командних, тобто досить непоганий результат. На якийсь час ці змагання були призупинені, зараз вони відновлені. Це чи йдеться про всі вікові категорії? Тобто це там діти, кадети, юніори, дорослі, як це зараз у нас відбувається? Ну, в перший час міністерство було дозволено тільки дорослі змагання, але потім з погляду ситуації по всій країні і пішли пом'якшення і допустили кадети, юніори, але от для найменших діток, таких якби офіційних, яких турнірів як раніше було, де ми їздили ну, один до одного, там Хмельницький, Київ, Львів нема. Ну, хіба що кожен на своєму рівні такі місцеві змагання ми проводимо, тому що діткам теж потрібно якісь змагання. Вони все питають, коли ми вже будемо змагатись, ми ж там тренуємося, стараємося для чогось. І ми пробуємо от той же турнір, який був для підтримки ЗСУ. Дві цілі мав за собою. Першу – це підтримати наших воїн, другу – це для діток створити невеличке свято в ці важкі умови. А окрім того, знаю, що берете участь і в міжнародних стартах, не зупинили цей процес. І зараз ви навіть повернулися з-за кордону буквально от кілька днів тому. От розкажіть, будь ласка, про цю міжнародну участь нашу. Так, от з початком сезону відновилися наші поїздки за кордон. Що ускладнилося з того, це логістика. Якщо раніше це було набагато проще от, на літак сів, там в Львові чи в Києві, і полетів на змагання, або спокійно зібрали тренера наші автобуси і поїхав за кордон. Це тепер набагато складніше, тому що треба дозволи отримувати для виїзду. Тобто ми перед кожним турніром пишемо листа з проханням, ну,
випустити нас і роблять таким чином для нас відрядження, то і ми виїжджаємо. Логістика ускладнилась. Тепер, якщо ми десь треба летіти, то ми виїжджаємо до Будапешта, чи там, от як ми зараз були до Кракова, і звідти вже далі рухаємося літаками. Угу. А що це були зараз за змагання? Знаю, що там теж непоганий результат ми маємо в підсумку для хлопців, для команди нашої збірної. Так, повернулися ми зараз з Риги. Це був Кубок світу, де було понад 200 учасників в особистих змаганнях і понад 38 команд, здається, в командному заліку, де наша збірна зайняла 5-те місце. До речі, в її складі був один закарпатець, це Кузьма Андрій. Трошки, ну як сказати, обідно, тому що реально хлопці могли боротися за медалі. Програли досить потужні збірні Естонії, яка в кінцевому результаті була друга, а ми змогли виграти свою нижню четвірку, також перемогли досить сильних суперників, це команду Швейцарії та Італії. І от, особисто для мене дуже такий сподобався і бій з італійцями, тому перший круг ми проігрували 9 уколів, але хлопці не здалися. Зацепилися за бій і змогли до кінця привернули зустріч і виграли. І як, ну, медалей не було, але отака от нотка навіть підняла нам настрій з тренерським штабом. Тобто ми на позитивних емоціях завершили ці змагання. Не можу не згадати уродженку Ужгорода, Владу Харькову, яка має в своєму доробку за період війни кілька таких серйозних здобутків. Це і індивідуальна нагорода, і зараз от буквально нещодавно має командну нагороду. Розкажіть, будь ласка, трішки про це. Так, також от Влада молодець, так як і вона перші місяці з нами і самостійно теж дуже активну участь брала в волонтерській діяльності. Тож людина не, ну, як ми всі, не голова, ну, не про тренування думали. А потім вже як була якась ясність, що ми можемо брати участь в міжнародних змаганнях, що це потрібно не тільки як для спортсмена, але й країні, тому що ці невеличкі перемоги. Вони заряджають, я так думаю, заряджають нас усіх на позитив. І вона змогла, готувалася в нас, тренер із Києва теж приїхав на перші місяці війни, і вони тут змогли підготуватися. Влада стала чемпіонкою Європи. До речі, це дуже потужний результат, тому що остання медаль в жіночій шпазі, якщо десь пам'ять, це було, ну, більше 10 років назад. Це остання, хто виігрував, то була Яна Шемякіна. І на даний момент також наш зал є тим центром, де спортсмени різного рівня. От вже був один збір національної збірної жіночої провели. З понеділка знову ще один буде. Тобто люди готуються, і ми жартуємо, що, ну, трошки і наш зал, наша енергетика допомагає вам, що якщо б не наш зал, то у вас би таких результатів не було. І це правда, тому що ви дуже великі молодці, вчасно скооперувалися, згуртувалися. Якщо підсумовувати нашу бесіду сьогодні, розкажіть ще, куди ви їдете за кілька днів і чому важливо за вас повболівати? Так, ну якщо ми підсумовуємо, ще хочу подякувати в першу чергу всім тим людям, які допомагали нам на початку, не продовжують допомагати. Це особисто хочу подякувати нашим землякам, які до війни виїхали там на роботу, працюють тренерами. Це наш земляк Анатолій Герей, який допомагає нам і допомагав фехтувальним обладнанням, яке є дуже важливе. Також, ну, для нових діток, які у тих переселенців, ми спокійно можемо їх одіти, бути Олексію Кузнєцову з Сполучених Штатів Америки, які також допомагають нам різним фехтувальним обладнанням.
Угорській федерації, ну, клубу з Дебрецена, велика подяка, які в перші дні війни допомогли нам теж дуже суттєво. Це мікрохвильові печі, холодильниками, от, які нас дуже виручили. Голові федерації нашої Пентю Михайло Михайлович, який не розгубився і надав зали, і надалі дає можливість тренуватися, проживати людям. І от наступні змагання, які ми зараз готуємося, це буквально завтра у нас вже ми виїжджаємо, це етап Кубку світу також серед кадетів, Копенгаген. І ще цей місяць у нас такий наступний дуже потужний, тобто ряд змагань одні за другими, тому що у нас три спортсмени, які борються за попадання до збірну і участь в чемпіонаті Європи, в чемпіонаті світу. Це Андрій Кузьма, Лапканич Кирил і Олександр Лазаренко, які, ну, мають досить великі шанси для того, щоб представляти наш край, нашу країну на міжнародній арені. Я хочу від себе особисто подякувати вам за всю ту роботу, яку ви робите для тих людей, які опинилися в складній ситуації. Я сподіваюся, що ви приїдете до нас ще не з однією нагородою, і ми зустрінемося не тільки в рамках студії, але й на фехтувальних доріжках. Дякую вам дуже. Дякую вам. Я ж нагадую, що ми сьогодні спілкувалися про розвиток закарпатського фехтування в умовах воєнного стану. За усіма новинами можна стежити на сторінці Федерації фехтування Закарпаття у мережі Facebook. А також не забувайте стежити за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося!